Відкрита трибуна. Що ви можете побажати працівникам радіо та телебачення до їх професійного свята? По-перше, хочу побажати здоров'я, тому що ваша професія – це вона требує багато здоров'я, успіхів вам та завжди розуміти людей. Я би побажала їм натхнення, творчої наснаги та найголовніше – удачі. Ну, що я їм можу побажати? Треба, щоб вони були завжди, як би сказати, справедливі, любили чесність і дарили цю чесність, і будь завжди мобільним, довірчивим, щоб до їх тянулися люди. Це тільки таке побажання. Ну, хочу побажати, по-перше, бути їм відвертими, чесними, креативними, творчими людьми, а також побажати їм міцного здоров'я і всього самого найкращого. Перш за все, я хочу побажати їм такого необхідного завжди здоров'я, тому що це професія дуже нелегка, і взагалі я з другою освітою сама журналіст, але, на жаль, не працювала, лише проходила практику за цією освітою. І я знаю, що необхідно журналістам дуже витривала витримка, якщо вони знаходяться на якомусь завданні або щось там добувають якийсь матеріал або інформацію. Тому я бажаю їм, щоб вони завжди мали терпіння вдосталь і могли поділитися з нами лише хорошими новинами. Відкрита трибуна.